після цього відео твоє життя не буде таким, як було. У кожної людини на планеті Земля є різноманітні проблеми у спілкуванні, розумінні та в комунікації загалом. Ще одна важлива проблема, яка виявляється в більшості, це внутрішній світ, депресії, стреси і так далі. І цим я хочу сказати, друже, що ти тут не один. Давай разом спробуємо знайти вирішення цих психологічних бар'єрів. А що радять інші люди для вирішення цих проблем? Вони кажуть, живіть, притретесь. І тому подібні рекомендації ми чуємо кожного дня. Чи це працює? Це схоже на те, щоб дивитись лежачи телевізор, а саме програму по фітнесу, з бажанням мати супер-класне сексуальне тіло і дивитися просто годинами без жодного руху ці передачі. Це буде давати результат, як ви думаєте? Звісно, що ні. Так що робити для справді якісного, ефективного, практичного результату, який буде зразу помітним у житті? Скажу так, якщо твої конкуренти дізнаються, що ти, друже, зареєструвався на психологічну революцію і отримуєш практичні навички, що покращують твої стосунки з оточенням, то тобі будуть заздрити. Я обіцяю зібрати більше 15 професійних психологів, які практично мають фундамент досвіду, які будуть ділитися з вами. Це буде та інформація, цей концентрат, який можна буде вже після кожного вебінару застосовувати у своєму житті і покращувати як стосунки, так і комунікацію, так і внутрішній світ. Так що робити, щоб потрапити на цей захід? Все дуже просто. Заповніть дані у формі і першими отримаєте інформацію про початок події, також про графік всіх вебінарів. І ти отримаєш безкоштовний контент, який на ринку практиків коштує від $535. Дій сьогодні або втрачай можливість завтра.